Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми піднімемо дуже важливу тему, адже з недавніх пір на військову службу почали приймати військовослужбовців з різними вірусними захворюваннями, такими як ВІЧ, гепатити, і про те, як себе уберегти від цих захворювань та як допомогти людині. Ми поговоримо з доктором медичних наук, консультантом клінічної лікарні номер 2 та Криворізького центру здоров'я Анатолієм Бондаренко. Радий вітати вас в нашій студії, пане Анатолій. Також доброго вечора. З чого почнемо сьогоднішню розмову? Ну, тема занадто велика, тому давайте ми її трохи подрібнемо і розділимо на декілька частин. Найбільш, щоб доступно було, сьогодні варто побалакати про парентеральний вірусний гепатит. Те, що більш доступно для профілактики, доконтактної і підконтактної. Так. Давайте почнемо з доконтактної, я думаю. Доконтактної, так. Да. З огляду на те, що змінилися умови призову, держава вимушена зменшити планку, зважаючи на потреби військовослужбовців, зменшити до і вже залучати до лав Збройних сил людей не зовсім здорових. І за останній час це люди, як ви сказали, це люди з вірусними інфекціями. В першу чергу це стосується людей, які військовозобов'язані з вірусними гепатитами. Це парентеральні гепатити Б, С, Дельта. І ці люди хворі на хронічні вірусні гепатити, але вони на сьогоднішній день можуть бути признані як обмежено придатні. І дуже рідко як придатні до військової служби. Хоча в мирний час вони абсолютно не придатні до військової служби. Тим не менше, є така потреба, і такі військовослужбовці будуть з'являтися в найближчий час у лавах Збройних сил. Крім того, вони будуть не тільки, скажімо, виконувати завдання як обмежено придатні, не на першій лінії, але це сьогодні це перша, не перша лінія, завтра вона може бути вже першою лінією. Тому великий ризик травматизації при виконанні своїх обов'язків. І, відповідно, необхідно буде надавати таким пораненим першу, де не тільки першу медичну допомогу. Це стосується не тільки військових медиків, а й військовослужбовців, які будуть надавати цю допомогу медичну, як, ну, скажімо, взаємодопомогу. Люди, які будуть з граничними вірусними гепатитами залучені до лав Збройних сил, вони можуть бути зовнішні фактично компенсованими. Але вірусемія, наявність вірусу в їх біологічних тканинах, в першу чергу крові, вона може бути вкрай небезпечною і фактично, навіть при невеликій концентрації, достатньо для інфікування. Ну, наприклад, якщо брати дозу інфікування для вірусного гепатиту Б, він самий небезпечний, то для інфікування людини, яка чутлива, а чутливі практично всі, ті, хто не хворіли і ті, хто не вакцинувався, всього лиш половина мікролітра, це 5-10 тисячних мілілітра. Угу. Крові достатньо, це фактично і побачити неможливо. Да. І от така невеличка краплинка може завдати інфікування, а якщо перевести в вірусні частинки, це від 10 до 100 вірусних частинок, достатньо для інфікування здорової людини. Гепатит С в цьому плані, він більш лояльний до людини, там доза інфікування може бути більшою. Але теж є дуже злоякісні штами вірусів, і теж може доза інфікування бути десь від 10 до 100, але заздалегідь це десь коло мільйона вірусних часток для інфікування здорової людини. Для ВІЛ доза інфікування десь від 100 до 65 тисяч. Це крайні такі положення. Ну, як можна побачити, що найнебезпечніший – це вірусний гепатит Б. На сьогоднішній день
У нас в країні вже, я можу помилятися, ну не менше 15 років проводиться проводиться вакцина-профілактика. Ця вакцина включена до календарю щеплень. І дітей ще в будинку, де, скажімо, родильному будинку, вже щеплять цією вакциною. Повний курс вакцинації – це 4 дози, що для дитини, що для дорослого. Однак потім треба ревакцинувати один раз на 10 років. Mm-hmm. Ну, деякі вакцини потребують більш-меншого часу, ну, в середньому якісні років, вакцини, так? Да, один раз, після повного курсу вакцинації, один раз на 10 років. Ну, на сьогодні ще можуть бути щеплені і захищені, мати протективний імунітет, це люди десь до 18-20 років. Це тих, яких щеплили в родильному будинку, але в пологому будинку. Але дорослі, ті, які зараз будуть залучені до лав Збройних сил, фактично не мають протективного імунітету, якщо вони не хворіли або не хворіють на хронічний гепатит Б. Вірогідність інфікування при такому контакті з такою мізерною, як коли кількістю крові, ну десь не менше 50%. Для гепатиту С ця цифра менша, десь до 10%. Для ВІЛ ще менше, десь близько 5%. Але це дуже такі протирічиві дані, взяті з різних, скажімо, джерел. Но ще хочу наголосити, що вірусний гепатит серед них – це дуже вкрай небезпечна інфекція, яка при контакті з кров'ю, а з чим може ця кров контактувати? Навіть не поранені слизові оболонки. Це оболонка носа, оболонка полості роту, оболонка глаз. А якщо є мікротравми, ну, у кожної людини є мікротравми, то фактично попадання такої мізерної, да, вона визве практично 100% інфікування. Також я не можу розголошувати, скажімо, ім'я і прізвище людей, але при наданні, на, скажімо, на полі бою, і якщо наданні допомоги хворим і пораненим на вірусний гепатит Б, це недавні, скажімо, випадки були, то двоє військовослужбовців надавали допомогу і двоє захворіли на гострий вірусний гепатит Б. Це, не можна сказати, що це, скажімо, такий вже показний випадок, але такі випадки є, вони будуть, на жаль. І для того, щоб ці випадки, кількість їх зменшити до мінімуму, треба провести так звану доконтактну профілактику. Для гепатиту С такої профілактики немає. Для ВІЛ-інфекції така профілактика є. А для гепатиту Б вона є, є вакцини. На сьогоднішній день, якщо теж не помиляюсь, зареєстровано близько 7 вакцин різних виробників. Але це не реклама, я можу з свого досвіду сказати, що найбільш ефективною – це вакцина NGRX-B. Вона є в свободному, вільному доступі, є вона в аптечній сіті. На жаль, дітям вона щеплення надаються безкоштовно за календарем щеплень. А дорослі вимушені, вони не включені в цей перелік щеплень, вимушені цю вакцину купувати самі. Але для того, щоб захистити себе від гепатиту не тільки Б, є ще гепатит Дельта. І якщо людина інфікована гепатитом Б, вона може інфікуватися гепатитом Дельта. Це вже дуже, ми колись вже балакали, піднімали цю тему. Тому вакцинація від гепатиту Б зразу захищає людину від двох гепатитів парентеральних тяжких – гепатиту Б і гепатиту Дельта. Вакцинація може проводитись в звичайному режимі, це 4 дози, і в режимі прискореному. І є так ще називаємо екстрений режим. Ну, я можу привести його схему. Цікаво дуже з екстреною, тому що ці два ми з вами розглядали, ми, от, да, за екстрену, да, дуже цікаво. Екстрена, вона проводиться на протязі одного місяця за схемою 0, оце, наприклад, сьогодні ми вакцинуємо, це буде 0, далі через 7 днів і через 21 день від першої вакцинації. Угу.
І за цей місяць у людини формується фактично протективний імунітет. Якщо це звичайна схема вакцинації, це через півроку. А тут ми одержуємо через місяць фактично. І треба провести щеплення ще четверте десь через рік, от моменту першої вакцинації. Но оця екстрена вакцинація дозволяє створити, захистити людину десь за один місяць. Після цього людина буде захищена. Тому, якщо людину призиває до лав Збройних сил, і він знає, що він не хворів на гепатит Б, він не вакцинований, то варто цю вакцинацію пройти в екстреному режимі. Але тільки під контролем сімейного, або який є довірений лікар. Тому що це вакцина, і є для будь-якої вакцини є протипоказання. Так, пан Толі, це в нас доконтактна, так? Да, доконтактна профілактика. Дуже мало залишається часу, тому от якщо вже контактна, якщо вже стався випадок. Стався випадок, що касається гепатиту Б, проводиться та сама вакцинація в екстреному режимі, але додається ще до цього так називаємо гіперімунний гамаглобулін. Десь 6-8, ну, до 10 одиниць на кілограм маси тіла цього людини, яка мала контакт. І вірогідність того, що екстрена вакцинація разом з гіперімунним гамаглобуліном, вона дасть вірогідність не захворіти десь не менше 100% не буде. 80-90%. Тобто за цей час, коли йде інкубаційний період, вірус потрапив до людини, він починає активно розмножуватися, але імунна система його задаве і це захворювання не дасть розвитись до кінця. Тобто повного курсу реплікації у цього вірусу не буде. Тобто за інкубаційний період він може довше бути. Це десь до 2 місяців, а то і до півроку при гепатиті Б. Тобто це довгий. Що відносно гепатиту С? Раніше це була дуже страшна інфекція, називали її ще лагідний вбивця. На сьогоднішній день, десь вже років 10, є програма, в тому числі в Кривому Розі, по лікуванню етіотропними спеціальними противірусними специфічними препаратами. Їх кожен рік стає все більше, вони стають все більш активнішими. І якщо такий контакт трапився, то офіційної схеми постконтактної профілактики немає. Навіть якщо ця людина захворіє на гострий або хронічний гепатит, на протязі 3 місяців він може одержати безкоштовно за програмою, державною програмою лікування по гепатиту С. І у 95-99% вірусемія припиняється. Тобто ця інфекція на сьогоднішній день, вона була страшною, а на сьогоднішній день вона лікується. Відносно ВІЛ, я думаю, ми побалакаємо наступний. Так, вже в наступному випуску нашої програми, так. Ще хочу наголосити, що якщо відносно ВІЛ, держава захищає таємницю хворого від розповсюдження. Є кримінальні статті, які забороняють розголошувати лікарську таємницю, і в першу чергу це відноситься до інфікування ВІЛ. Відносно гепатитів такої заборони нема, але це теж є лікарською таємницею. І я хотів би звернутися до тих людей, які будуть залучені до лав Збройних сил, щоб вони попереджали, як це не неприємно, але якщо вам будуть надавати медичну допомогу, то ви вважаєте на дуже великий ризик захворювання, я вже приклад вам приводив, тих людей, які будуть вам робити невідкладну допомогу. Тому ви повинні все ж таки повинні попередити людей, щоб вони знали, і якщо вони будуть мати контакт з вашою кров'ю, щоб вони пройшли або доконтактну, або вже, якщо такої можливості не було, обов'язково пройти постконтактну. І ще таке по гепатиту Б і по гепатиту С. Бажано, щоб ця постконтактна профілактика проводилась не пізніше 48 годин. Привіл інфекції – це 72 години. Ну, чим раніше ви почнете її, тим краще для вас. Буде більший шанс, що ви не захворієте не на гепатит Б, не на гепатит С. Ну, ще раз хочу наголосити, при гепатиті Б є офіційна постконтактна профілактика, є відповідні нормативні документи, які регламентуються нашим Міністерством охорони здоров'я і там деякими постановами Кабінету Міністрів. А відносно гепатиту С таких офіційних документів нема. Але ми використовуємо схему, є вже на сьогоднішній день дозволи для лікування не тільки хронічних, а й гострих вірусних гепатитів С. Тому використовується та схема, звичайно,
на протязі 3 місяців, і я можу вам сказати по своєму досвіду, що це відноситься не до військовослужбовців, а до медиків, які були при операціях, вони були поранені там чи голкою, там чи порізались. І при оперуванні чи прийомі родів у жінок з вірусним гепатитом, це тим паче з дуже високовірусною реплікацією. При одержанні підконтактної профілактики, це десь більше 10 чоловік, ні один з них не захворів. Але вони починали терапію десь на протязі перших 24-48 годин. Угу. Чудово. Ну що ж, пан Толі, я дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії. І я думаю, що поради, які ви сьогодні надали, обов'язково допоможуть тим, хто буде, кому вони знадобляться. Дуже дякую. Спасибі вам. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас був Анатолій Бондаренко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.